хлібі життя подателю. 10 серпня у Києві чином освячення студії розпочало мовлення інтернет-телебачення Української греко-католицької церкви «Живе тебе». Чин освячення студії завершив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. «Живе телебачення» – це перше в Україні інтернет-телебачення, яке стало реальністю. Розповів керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви протоієрей Ігор Яців, наголосивши, що інтернет-мовлення не є експериментальним майданчиком, з якого «Живе тебе» трансформується у традиційне телебачення, але й надалі буде інтерактивним інтернет-телебаченням. Наймасштабнішим проектом «Живе тебе» стала жива трансляція освячення Архієрейського собору Української греко-католицької церкви у Києві 18 серпня. 7 вересня відбулася урочиста процесія вулицями міста з мощами блаженного Якова Стрепи. Процесія пройшла від храму Святого Антонія до Львівської архікатедри. В ній взяли участь духовенство Львівської митрополії на чолі з архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським, та понад 1000 вірян, втім теж вівтарна служба та хорунгви, а також молодь з усієї дієцезії. Блаженний Яків Стрепа – святий єпископ, заступник Львівської архідіецезії. Був промотором релігійного життя у Львові в другій половині 14 століття. Почав будівництво катедрального собору і переніс столицю дієцезії з Галича до Львова. В народі вважається, що молитва за його заступництвом допомагає людям з болями голови. Цього року урочистість блаженного Якова була поєднана з конгрегацією духовенства архідіецезії, під час якої духовенство отримало душпастирські настанови на новий євангелізаційний рік та нові адміністраційні призначення. Після конгрегації архієпископ Мечислав Мокшицький зустрівся з молоддю архідіецезії, яка зібралася на 12-й з'їзд католицької молоді в Брюховичах. 15 вересня Вірменська катедра у Львові святкувала своє 650-ліття. Вірменська апостольська церква провела святкову літургію і освятила відреставроване розп'яття Голгофа. З цієї нагоди до Львова приїхала теж громада вірменокатоликів Польщі. Проте вони відправили молебінь у латинській архікатедрі. Власне, у Львові частина Вірменської церкви вступила в унію з Римсько-католицькою церквою у 1626 році, внаслідок чого, за прикладом греко-католицької, повстала вірменно-католицька церква. На жаль, після подій Другої світової війни і комуністичної окупації зникла вірменно-католицька спільнота у Львові, а після відновлення незалежності України вірменська катедра у Львові була передана Вірменській апостольській церкві. «22 вересня напад терористів-самогубців у пакистанському місті Пашаварі вкоротив віку щонайменше 75 особам. Це була одна з найгірших атак на християн в історії країни. Двоє нападників висадили себе у повітря, коли віряни виходили після недільного молебеню в історичній церкві Всіх Святих. Родичі жертв зібралися на місці вибухів, аби протестувати проти неспроможності уряду захистити їх. Інцидент обурив багатьох пакистанців. Багато хто розчарований неспроможністю уряду відвернути насильство. Відповідальність за напад узяло на себе ісламістське угрупування Джандула, близьке до Талібану. Згідно із ним, атака була відплатою за удари американських безпілотників на північному заході Пакистану. Понад 120 осіб зазнали поранень. Очевидці кажуть, що чули два вибухи, другий був потужнішим за перший. Християни становлять лише близько 1,5% населення Пакистану. Демонстрації протесту відбулися у кількох пакистанських містах. У Карачі поліція застосувала сльозогінний газ і стріляла у повітря, аби розігнати маніфестантів.
Папа Римський Франциск засудив напад на церкву в Пешаварі, який стався у неділю 22 вересня. За його словами, ті, хто здійснив атаку, обрали шлях ненависті та війни. Таку заяву понтифік зробив, коли завершував одноденний візит на італійський острів Сардинія. Також Франциск провів молитву і наголосив, що люди повинні працювати над розповсюдженням миру та уникати насильства. 14 вересня у Королівському замку Вавель у Кракові, Польща, митрополит Львівський архієпископ Мячеслав Мокшицький був нагороджений нагородою «Консерватор Еклезія» імені отця прелата Януша Пасерби за особливі заслуги для збереження історичної та мистецької спадщини Львівської митрополії, а саме за реставраційні роботи над сакральними та церковними спорудами, зокрема і у Львівській архікатедрі.